Площа Жовтнева в селі Мина віднині називається площа Енді Воргола. Хоча розпорядження було підписано ще у квітні, торік відкрили її лише нині, спеціально до 89-ї річниці від дня народження короля Попарту. Відомий митець народився у Шале, його батьки мають українське коріння. Походили вони з лемківського села Микова. В тодішні роки воно, як і Закарпаття, входило до Австро-Угорщини. Він має українське коріння. Значить, то, що він родився в Америці, і то, що його не визнавав Радянський Союз, це, думаю, Радянський Союз нікого не визнавав, хто не прославляв Леніна, партію. Ну, оскільки він Леніна ще в карикатурному такому вигляді зробив, тому ми і чекали дати. Кожен може прославитися за 15 хвилин, стверджував Енді Ворхол. Він здобув славу завдяки сміливим картинам. Темою його робіт були дешеві американські продукти. Нині один з таких – банка томатного супу – стоїть на зеленій частині площі його імені. Для художників Енді – митець, який з простих речей міг створити справжній шедевр. Він доказав, що прості елементарні речі можуть бути зроблені таким чином, що будуть грати роль не лише утилітарну, а й естетичну. Вирішили назвати цю площу іменем Енді Ворхола. Я, наприклад, вважаю правильним лише в тому, що це абсолютно аполітичне ім'я. Вряд ли чи підніметься якась рука на те, щоб змінити цю площу. Зображення в стилі поп-культури продаються десятками мільйонів, а Енді Ворхола вважають одного із предвісників новацій у нинішньому мистецтві. Частина людей просто сприймає, що намалювати це треба просто перемалювати, щоб деталі були все гарно вималювано, портрет ідеальний. Але часи змінилися, є телебачення, є фотографія, різні є фотошопи, все, що хочете, можна зробити. Значить, мистецтво вже рухається далі, шукають якісь думки, якісь напрямки. І художника можна не розуміти, але як виходить із історії, вони були передвісниками змін, якихось новацій. Окрім продуктів, митець писав і портрети від зірок Голлівуда до всесвітньо відомих політиків. Наразі копії його робіт можна побачити і в атріумі обласної адміністрації, яку влаштували на честь відкриття площі Енді Ворхола.